мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Ну, тут постійно є якесь таке відчуття стресу, де би ти не був в Україні, через те, що у нас постійно повітряна тривога і непонятно, куди прилетить ракета. Вона мене колесала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне здала, може більше і від солом, вона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, бо вона не розбудить, не будить. Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле. Коли почалась війна, я дуже багато думав, чим іменно я можу бути корисним максимально для країни, і багато аналізував. І якби дійшов до того, що типу я ж ніколи не служив в армії, я навіть ніколи не стріляв ні з якої бойової зброї. Ти знаєш, а зорі так співають. Все ж таки я можу бути кориснішим в чомусь іншому. Таким чином я і тоді відкрив свою волонтерську організацію, що ми зараз представляємо Україну на Євробаченні. І це дуже велика відповідальність. Що це залишиться між нами? Десь приблизно років 5, можливо, більше. Ми коли під'їхали, я подивився на будівлю, на цю зруйновану, і згадав, що ми тут реально виступали з ансамблем «Кралиця». І зараз цього немає. І емоції такі нахлинули, не знаю, як передати словами. Мотив, який всі чують в Стефанії, цей приспів і ці мелодії, це внаслідок того, що мої бабусі займалися фольклором, і я завжди чув українську музику в процесі свого життя і самого дитинства. І думаю, це дуже сильно повпливало на те, що я придумав таку мелодію. Ну, точніше, ми створили таку пісню. Коли і як, ну, в перший день війни, коли до мене прийшла оця така думка вставати в ряди оборони України. Нам проводили заняття по тактиці, по медицині, по зброї. Але ми відразу практикували. Я скажу, ну, найважче душевно було це оце сприйняти оцю позицію, що я віддаю своє життя. Пісня про маму, в першу чергу, в якій немає жодного слова про війну. На жаль, вона все ж таки стала, багато людей називають таку символом цієї війни. Я думаю, що, напевне, і для мене тепер уже це сприйняття цієї пісні також змінилося. Тепер я також її більш ототожнюю з Україною взагалом, а не тільки з мамою.